Щирі вітання всім телеглядачам. Це телеканал Вінниччина і в ефірі програма «Влада на місцях». Про основні події та новини в громадах, нові рішення та зміни, які покращують якість життя громад міста і області в нашому огляді подій. В Німеччині відбулася безпекова конференція з питань відновлення України. Представницьку делегацію з Вінниці очолював міський голова Сергій Мургунов. Ця конференція, вона надзвичайно важлива, бо ця конференція – про відновлення, про те, що нам робити з нашими зруйнованими містами, критичною інфраструктурою, що, звісно, в нас не зовсім ця конференція була присвячена питанню миру, для цього була якраз конференція про мир в Швейцарії, так. Але це про майбутнє. Це про майбутнє, і я вам так скажу, що це і про теперішнє, тому що навіть поки триває війна, відновленням вже потрібно займатися, саме тому в нас був створений департамент відновлення і розвитку в Вінській міській раді. Відновленням вже потрібно займатися, в першу чергу, звісно, відновленням критичної інфраструктури, від якої залежить наше з вами повсякденне життя. Там були представлені керівники держав, був президент України, була Урсула фон дер Ляєн, президентка Європейської комісії і багато інших високопосадовців. Відповідно, кількість людей, яка могла взяти участь у цій конференції, вона була досить обмеженою. Зі сторони Вінниці, на цій конференції Вінницю безпосередньо представляв міський голова Сергій Мургунов. Також був депутат обласної ради Владислав Скальський, була голова, точніше, директорка департаменту відновлення та розвитку Ольга Ремешевська, і була я як голова представництва Вінниці в Брюсселі. Тобто за об'ємами, за масштабами заходу, і не тільки цього заходу, тому що в Берліні за тиждень до основного івенту відбувалися ще так звані додаткові івенти. І, наприклад, конференція була 11-12 червня, а 10 числа тільки з тих зустрічей, про які ми знали, точніше, з тих заходів, про які ми знали, ми були проінформовані про 18, а їх було насправді більше. Вінниця презентувала перед іноземними партнерами на енергетичному саміті ЄС «Україна» успішну енергетичну програму «Зелений курс». Вже 2 роки, як наше місто, є першим серед українських громад, яке активно впроваджує альтернативні види енергетики. Це переважно сонячні панелі, які допомагають великим підприємствам пережити блекаути та зменшити споживання світла з енергосистеми країни. Енергетичний саміт ЄС «Україна» – це, насправді, наші давні партнери, громадська організація «Разом Вістенд» організовувала разом з німецьким урядом. І там ми безпосередньо якраз говорили про енергетику і про відновлювання джерел енергії, що зараз дуже важливо в це інвестовувати з точки зору, що це набагато дешевше, набагато безпечніше, і це допоможе підтримати і хоч якось трошки збалансувати ту ситуацію, яка в нас зараз є з нашою критичною інфраструктурою. Зелений курс, в першу чергу, це стратегія міста до 30-го року, в рамках якої є план дій виконання цієї стратегії, є багато інших задач. Ясно, що теж війна, вона внесла свої корективи, але при цьому місто як рухалося, так і рухається за стратегічними, за стратегічними документами, які були розроблені для розвитку нашого міста. І, звісно, з точки зору відновлення енергетики є дуже багато речей, якими можна ділитися. Наприклад, ті самі програми відшкодування для малого середнього бізнесу, якщо бізнес встановлює сонце, наприклад, в них на приміщенні чи на підприємстві, то міська рада частину цих коштів відшкодовує з власного бюджету. Тобто таких програми встановлення сонця на різних будівлях соціального значення, школи, дитячі садочки, лікарні і так далі. Тобто, справді, роботи робиться дуже багато. Відгук був дуже позитивний від партнерів, і ми конкретно виступали як так звана найкраща практика, да? Тобто в Україні, тому що, ну і це справді так, в наших міст-колег не у всіх далеко є стільки розробок в напрямку енергоефективності і альтернативних джерел енергії. Тобто це таке не притягнути за вуха, так? Це є реалії. Так. Ну, тобто це не просто тому, що ми вирішили сказати, що от в нас, ми місто, яке найкраще працює в секторі альтернативних джерел енергії.
Ясно, що воно випливає з дуже багатьох різних речей. Перший – стратегічний напрямок, інше – це взаємодія з місцевим бізнесом, із компаніями, які конкретно займаються і виготовленням, і встановленням, і адмініструванням відновлюваних джерел енергії. Знову ж таки, нас туди запрошували, ми були… На цьому конкретно заході ми були єдиним українським містом представлені, тому що, на жаль, не було, я так зрозуміла, що не було що показати настільки кльового, як могли це показати вінничани і так наші колеги. Конкретно на цей захід їздив заступник міського голови пан Ігор Откидач. Півроку тому в Брюсселі створено перший офіс Вінниці. Робота офісу спрямована на допомогу нашій громаді в отриманні європейських грантів, залучення інвестицій та налагоджуванню нових контактів. Представництво в Брюсселі – це нові можливості та стимули для розвитку міста. Коли відкрили офіс в Брюсселі, ми не стратегували саме задачі по міжнародній діяльності, але зрозуміло, що нам не вистачає якогось механізму, щоб і проектну діяльність, яку я можу через представництво для нас підшукувати, щоб ми могли її теж доводити до результату. Вже були виграні перші гранти, ми виграли грант від Європейської комісії за програмою «Горизонт Європа» про асоціацію українських міст до програми кліматично-нейтральних міст Європи. Це, знову ж таки, про зелений курс. Так само ми розпочали співпрацю з Центром суспільства та довкілля та фондом Конрада Аденауера, і вони зараз розробили дослідження про зелені робочі місця у Вінниці. В кінці місяця в нас буде презентація вже напрацьованих результатів. Знову ж таки, в нас почався діалог з торгово-промисловою палатою Антверпену і про взаємодію бізнесу з Вінниці та фландрійського бізнесу, тобто Бельгії є два регіони, Волонія і Фландрія. От якраз фландрійський регіон, ми з ними теж почали дуже активно пропрацьовувати різні можливості комунікації. Тобто напрацювань є дуже багато, і ми поступово, крок за кроком, доводимо їх до результату. І знову ж таки, за рахунок пропрацювання оцієї внутрішньої системи, ми так само коригуємо десь і мій курс діяльності, точніше, курс діяльності представництва, і відповідно до наших стратегічних документів і пріоритетів діяльності міста вже коригуємо роботу. Сільське господарство – одна із найважливіших галузей економіки Вінницької громади. А ще наша область на четвертому місці з виробництва зернових культур. Основні сільськогосподарські культури, які вирощують аграрії – пшениця, кукурудза, соняшник, буряк, овочі та фрукти. У громаді Вінниці є чимало фермерських господарств, агропідприємств та науково-дослідних станцій, які працюють над впровадженням новітніх технологій ведення сільського господарства. У нас було 12 фермерських господарств, зараз у нас їх 23. За рік вони збільшилися на 9 одиниць. По Вінницько-Хунтерському старостинському округу їх утворилося 5. За словами старости цього округу, він каже, це рівно на 5 більше, ніж їх було створено за останні 10 років. Тобто за останні 10 років жодного фермерського господарства не було утворено. Це відбулася така дискусія, робочі зустрічі, які повірили один одному. Ми провели близько 5 заходів, де ми об'єднали працівників податкової служби, центру зайнятості, фінансових установ, мається на увазі установи банків, охорони праці. Ми посадили їх за один майданчик дискусійний для того, щоб не прийти як фіскальному органу тоді, коли вже треба карати за помилку, а попередити, де можливі ризики, та підказати, як правильно це зробити, що втрачає людина, яка не зареєструвалася офіційно, і що вона набуває в разі реєстрації. Ми, з своєї сторони, пояснили, що коли людина офіційно працює, вона має можливість приймати участь в грантах. Це додаткові вливання фінансових ресурсів. Вона має можливість отримувати фінансову допомогу міської ради, має можливість приймати участь в різних фінансових програмах. Я озвучив, у нас дві програми, які стосуються безпосередньо підтримки сільських територій, але тих, які
допомагають, їх є набагато більше. Програма прямої дії, компенсація відсоткових ставок по кредитах. Вона працює на території всієї міської Вінницької міської територіальної громади. Відповідно, і сільські території нею користуються. Програма відшкодування за зелену енергетику. Ті, хто ставлять сонячні батареї, підпадають під програму, їм компенсація до 30%. Також. Бо також є. Ті, хто створюють нові робочі місця, 50% за відшкодування ЄСВ, також працюють. Тому місто дуже великий інструментарій допомоги початківцям надає. Вінницькі овочівники та картоплярі отримуватимуть компенсацію за висаджені культури. З бюджету громади виділять 500 000 гривень на 11 суб'єктів господарювання. Підтримка розвитку галузей овочівництва та картоплярства передбачена в межах програми розвитку аграрного сектору та забезпечення продовольчої безпеки Вінницької міської територіальної громади на 2023-2025 роки. Таке положення, яке деталізовує певні умови входження в сільську територію інвестора. Це два фінансових порядки. Це порядок фінансової підтримки по бджільництву, і в 2023 році ми ще прийняли порядок фінансової підтримки по овочівництву та картоплярству. Це послуги по дорадництву, це створення умов для реалізації продукції через реєстрацію торгової марки. Ми це зробили в травні 2023 року, подали всі документи. Повністю працювали з фондом підтримки фермерських господарств, взаємодіяли. Також працювали через бюджет громадських ініціатив, також були залучені ці інструменти. Доступні кредити. Наша громада залучила в 2023 році 60 мільйонів гривень через цю програму. Та залучення міжнародної технічної допомоги. Тобто це ті інструменти, які ми залучили по роботі з кожним. Ми не відокремлювали, ми працювали зі всіма. І вони працювали ці інструменти в комплексі? В комплексі, так. Ми працювали їх тільки комплексно. Ми спочатку донесли до всіх учасників інструментарій. І сказали, користуйтесь. Користуйтеся, так. І ми, забігаючи наперед, провели 89 зустрічей протягом року для того, щоб донести ці інструменти, навчити ними користуватися, допомогти ними скористатися. Це фактично 83 зустрічі, це раз у три дні зустріч безпосередньо на сільській території. Тобто фактично в робочому тижні це така велика потужна програма, така потужна робота. Робота. І якщо дивитися, наприклад, на цільову аудиторію аграрії, то ми бачимо, що нам вдалося створити асоціацію. Ми об'єднали фермерів, організували День фермера вперше. Ми таку річ робили. Також представлено торгову марку, зареєстрували. Ми спрезентували карту посівів. Це вона знаходиться на сайті Вінницької міської ради. Ми спільно з фермерами і товариствами в розрізі кожного поля, в розрізі кожного користувача виокремили, де яка культура знаходиться. Також в 2024 році пасічники Вінницької громади можуть розраховувати на збільшену фінансову підтримку від громади. Грошову допомогу нарахують півсотні пасічникам, це 200 гривень за одну бджолосім'ю. В 2023 році на території Вінницької міської територіальної громади бджільництвом займаються лише особисті селянські господарства, які мають 50 пасік та налічують більше 2000 бджолиних сімей. Бджола є в пріоритеті. Підтвердженням цих слів є те, що саме програма фінансової підтримки бджільництва Вінницька міська рада прийняла чи не перша серед міст і обласних центрів в Україні. І це питання збереження бджіл і охорони є також в тому числі, да. От, це є дуже важливо. І якщо подивитися, що було прірвою і великою проблемою для існування бджіл, це відносини між аграрієм і пасічником. Їх не було. Що зробила Вінницька міська рада? Вінницька міська рада, утворивши асоціацію сільгоспвиробників, об'єднала сільгоспвиробників і утворила громадську організацію пасічників, об'єднавши пасічників. І створила платформу для спілкування. І стала тим арбітром, що, шановні, ми спільно з вами працюємо над наповненням бюджетом, над реалізацією цілого ряду програм. Нам надважливі аграрії і нам надважливі пасічники. Але ви повинні співіснувати.
І ми повинні підтримувати як одних, так і інших. Давайте щось буде з цим робити. І ця дискусія знайшла своє місце, зробили карту посівів, надали інформацію для цього. Крім того, голови асоціації між собою попрацювали, і таке ноу-хау, вільні земельні ділянки в вигляді городів, які пустують, аграрії надають посівні агрегати, пасічники купують насіння власним коштом і засівають медоносами. Наприклад, фацелія, гречка. Те, що приносить мед. Це, що збільшує медоноси. І от в такий спосіб ми в цьому році засіяли по городах і гречку, засіяли і фацелію. І такої співпраці немає в жодній громаді. Я сміливо можу це сказати. І той факт, що подоланий бар'єр, це вже є дуже багато. Продовжимо випуск передачі «Влада на місцях». Вінницька громада продовжує інвестувати в українську армію та перемогу, забезпечуючи захисників новітньою військовою технікою. «Мавік 3Т» для одного із бойових батальйонів, а ще тепловізори, дрони, сухі душі для поліцейських, які виконують бойові завдання на передовій, передали за підтримки громади та міжрегіонального координаційного гуманітарного штабу. Вінницькі поліцейські, які виконують бойові завдання на фронті, отримали 10 Mavic 3T, 5 тепловізорів та 5 тисяч сухих душів від громади. Таке обладнання допоможе зберегти життя наших оборонців і ефективно виконувати бойові завдання. Частина майна піде на перший зведений загін, який вже несе службу в складі бригади, а частина піде на формування нашого, скажімо, новоствореного батальйону. Потреби дуже великі, ми ні від чого не відмовляємося. Нам потрібні реально і автотранспорт, і FPV-дрони, і багато, скажімо, на сьогоднішній день потрібно речей для облаштування наших, скажімо так, нашого укріпрайону, бо є потреба в облаштуванні і штабу батальйону, бо керівництво батальйон теж вінницький, у нас несе службу рота, але керівництво батальйону – це теж наші вінницькі хлопці. А ще громада Вінниці передала військовому батальйону «Мавік 3Т», який незамінний для розвідки. Нам надані «Мавіки», які нам ви надавали, які надали. Це золото просто, яке надходить в наші військові частини, яке в розпорядженні, яке зверху слідкує. Також надає нагальну інформацію, відпрацьовує всі переміщення ворога та також накриває його зверху. Так, громада Вінниці разом з міжрегіональним координаційним гуманітарним штабом продовжує підтримувати наших захисників. Ми розуміємо, що є ще великі запити, і ми будемо далі працювати, тому що всіх наших вінничан, які служать і в Збройних силах, і в Національній гвардії, і підрозділах поліції, які воюють на фронті, необхідно, звичайно, максимально сприяти і допомагати в різний спосіб і різними засобами, і тими можливостями, які ми маємо. Ми оголошуємо тендер. В даному випадку важливо, щоб була якість і ціна відповідна, тобто співвідношення ціни і якості. Якщо на сьогоднішній день, і це добре, вітчизняний виробник, він готовий приймати участь в тендерах і давати по такому, знаєте, принципу і алгоритму обладнання, то, звичайно, вони виграють цей тендер. Але тут важливо, наскільки саме наші військові, вони оцінюють це обладнання. І на сьогоднішній день я можу сказати, що те, що ми передаємо, воно має досить позитивну оцінку роботи саме в бойових умовах. Підтримка військових – це основний пріоритет, який поставила громада цього року. Євгеній Овсяніков, телеканал Вінниччина. Щоб ефективніше виконувати розвідку та бойові завдання, вінницьким нацгвардійцям передали «Мавік 3Т», радіостанції, мікроавтобус, а також інше обладнання для захисту від ворога. Також військові отримали паливозаправник, аби на передовій і захисники могли заправити свою техніку. Таку потрібну для військових допомогу надала громада Вінниці разом з міжрегіональним координаційним гуманітарним штабом. Місто Вінниці є одним із лідерів серед обласних центрів за часткою передбачених коштів на підтримку Сил оборони України. Цього року на допомогу Сил оборони передбачили майже 1 мільярд гривень.
Частково тут було за субвенції куплено, які ми передали від територіальної громади міста Вінниці, наприклад, тільки автомобільної техніки тут на 16 мільйонів, яка досить важлива для виконання бойових і службових завдань. Крім того, передавали мавіки, радіостанції, там ще було таке специфічне обладнання, яке дійсно військова частина за рахунок субвенції придбала. От, ми постійно підтримуємо, в тому числі і цю військову частину, яка базується на території Вінницької області, де дуже багато служить вінничан. Крім того, ми також направили кошти для покращення побутових умов для військовослужбовців, тому що необхідно було зробити капітальний ремонт даху. І відповідно вже виготовлена проєктно-кошторисна документація, і будуть проводитися роботи, щоб до осіннього зимового періоду вже підготуватися і щоб не капало нашим хлопцям на голову. Це вже другий паливозаправник. Ще на підході в нас три. Потім ми вже повідомимо, для яких потреб і для кого, але саме цей паливозаправник, він чим цікавий і унікальний, тому що він тут над ємкість в нього розділена майже наполовину, тобто можна перевозити одночасно і дизельне паливо, і бензин. І враховуючи, що наші вогневі мобільні групи працюють автомобілі і на дизелі, і на бензині, то це набагато економніше доставляти безпосередньо паливо в підрозділи, там, де базуються мобільні вогневі групи. Управляти дошкою і тримати рівновагу на воді. У Вінниці для ветеранів та ветеранок війни влаштували катання на САП-дошках та відкрили цьогорічний сезон. Терапію на воді для оборонців організував Департамент соціальної політики у співпраці з відділом молодіжної політики Вінницької міської ради. Двадцять ветеранів і ветеранок вчились тримати рівновагу на САП-дошках. Це вид серфінгу, в якому людина, стоячи або сидячи на дошці, переміщається по воді за допомогою весла. На початку запливу для учасників провели інструктаж. Витягнуті руки, ми не прижимаємо руки до себе, бо це буде незручно, ви будете витрачати багато сил. Тобто витягнутими руками ми спокійно собі веслуємо. Якщо ми хочемо повернути, ми робимо напівколо від хвоста до носа і нас буде поволі повертати. Помічник ветерана Дмитро Чорний прийшов перезавантажитись за допомогою серфінгу разом із сином. Чоловік – учасник вінницької команди на іграх нескорених. Дмитро з 2014 по 2020 боронив українські кордони від російської навали. Зараз за станом здоров'я не може служити. Відновлюється та соціалізується ветеран завдяки спорту. Мені це цікаво, всякі різні фізичні вправи, види спорту. В принципі, я неодноразово приймав участь в українських змаганнях. І, якщо ви знаєте, повітряних сил Збройних сил США в тому році приймали участь наша команда. В цьому році були відбіркові змагання ігри нескорених в Києві, також приймав участь у змаганнях. Мені цікаво займатися спортом. Реабілітацію серфінгом для ветеранів організували відділи міської ради, аби військові отримали якомога більше позитивних емоцій. Організовуємо прогулянку на САП-дошках для помічників ветеранів, для захисниць та захисників України та для їхніх родин. Протягом години ми думаємо, що все ж таки наші хлопці і дівчата забудуть те, що вони пережили, отримують позитивні емоції, будуть насолоджуватись красою річки і прилеглої території. Також вони згадають, як вони відпочивали, коли був у нас мир і спокій. І ми будемо проводити такі заходи і надалі. Також будемо долучати і нашу молодь, яка активно бере участь у житті громади, яка волонтерить і допомагає нашим Збройним силам України. Саме з метою такої психологічного розвантаження, з метою спілкування, така чудова погода, ми саме і у співпраці з відділом молодіжної політики, Центром соціальних служб Вінницьким, саме обрали і почули, що це досить важливо, і самі наші ветерани захотіли от саме такого заходу. Минулому році ми провели такий захід, і він так показав такі гарні результати, були всі задоволені.
Катання на саббордах називаючи спортивною йогою. Адже під час плавання ти релаксуєш і відпочиваєш. Євгеній Овсяніко, Вікторія Ворущак, телеканал Вінниччина. Тисячі початківців та професійних спортсменів відзначили в Вінниці 130-ту річницю Олімпійського комітету. Також футболісти, боксери та марафонці Олімпійським днем підтримали українських спортсменів, які представлятимуть нашу державу Франції на Олімпійських іграх. Центральний парк на вихідні перетворився у головну фізкультурну локацію міста. Десятки спортивних шкіл області демонстрували свої досягнення та вміння. І в такий спосіб показали свою підтримку українським олімпійцям. Ольга Малюта в свої 11 вже срібна призерка України по самбо. Бачила по відео багато нових прийомів і мене зацікавило це, і я захотіла піти на цей вид спорту. Буду показувати сьогодні багато нових бросків, яких я вивчила, і больові на руку, і на ногу. А от Аріна Кравчук з 10 років займається баскетболом. Дівчина наполегливо працює та мріє потрапити в збірну України. Для мене це друге життя. Я цим живу і насолоджуюсь цим. Дуже би хотілося виграти чемпіонат України і попасти в збірну України. Міжнародний олімпійський день у Вінниці проводиться щороку. Цьогоріч він відзначається напередодні літніх Олімпійських ігор, в яких братимуть участь і вінничани. Сьогодні тут присутні всі федерації області спортивні. Сьогодні виповнюється 130 років Національному олімпійському комітету. І хочу сказати, що у нас цей рік дуже незвичний, це Олімпійський рік. Перше буде грати збірна України по футболу. Вінниччина вже вибрала одну ліцензію. Наш веслувальник на каної і байдарках Дмитро Даниленко вже виборов ліцензію. І дуже важливо, щоб на міжнародній арені майорив наш стяг і грав наш гімн. Тому що це також у спортсменів свій спортивний фронт. Сьогодні представлені спортивні локації. Міські, обласні, всі локації спортивні, які в нас є. І також сьогодні буде проведено олімпійський квест, де всі бажаючі можуть підійти, зареєструватися, взяти маршрутний лист і спробувати свої сили по всіх спортивних локаціях. Таким чином вони зможуть спробувати свої сили в різних видах спорту. Хто ще не займається спортом, обрати для себе улюблений вид спорту і ним займатися. Ось таким чином ми залучаємо молоде покоління до занять спортом. Цього року Міжнародний олімпійський комітет відзначає 130-ту річницю від дня заснування. Учасники заходу пробігли символічну 100-метрівку з олімпійським вогнем, який завжди напередодні великих ігор проносили всіма країнами світу як символ миру. Яна Колодинська, Денис Ковтун, телеканал Вінниччина. Поспілкуватися з досвідченими активістами міста або ж взяти участь в обговоренні важливих проєктів мала змогу вінницька молодь під час форуму «Зміни – це ми». Такі тренінги – це чудова можливість для юнаків та юначок зрозуміти, як працює місцева влада і як стати громадським активістом. 40 юнаків та юначок стали учасниками форуму «Зміни – це ми». Організували його депутати Вінницької громади, аби поділитися з молоддю досвідом роботи в органах виконавчої влади. Захід відбувається в рамках реалізації проєкту «Спільно місто Вінниці». Від молодіжної політики спільно з 4 громадськими організаціями виграли невеличкий грант на проведення молодіжного форуму «Зміни – це ми». На що ми орієнтувалися? Це на низький рівень обізнаності нашої молоді з приводу громадського життя, з приводу політичної свідомості. І вирішили зробити ось таку зустріч з молодими нашими активістами, молодий депутат, молодий староста, голова молодіжної ради, щоб вони могли спілкуватися вживу і розказати, що починали свій шлях і як вони дійшли до того, що вони сьогодні мають і займають таку серйозну позицію в місті. Де зараз панельна дискусія, так, як побудувати свій шлях громадського чи політичного діяча, і вони зможуть задати спікерам ті питання, які для них є болючими, так? З чого розпочинати взагалі, як звернутися до певної, можливо, проблеми, так? Як вони можуть вирішити свої питання. У нас буде сьогодні сюрприз від пана Владислава, він найкраще запитання дозволить провести день з собою, як староста, для того, щоб побачити суть функції його роботи, і можливо, комусь подобається, можливо, хтось оцінить ті старання, ті зусилля, які наші діячі застосовують у своєму житті.
Спікери, а це переважно громадські діячі, депутати міської ради, голова одного із старостатів, розповідали про свою історію успіху і про те, як і чому варто вчитись, аби стати громадським активістом, який працює на благо своєї громади. Надзвичайно важливо проводити такі заходи, особливо зараз, під час війни. Ми всі розуміємо, що розвиток молоді він не має зупинятися, тому що молодь вона формує, по суті, відцентровий рух. Все починається з молодості, студентства, і далі ми рухаємося, просуваємося вперед, рухається наша молодь, відповідно, рухається і країна. Тому розвиток молодіжного руху, він надзвичайно важливий завжди. Навіть під час війни, як показує історія, ми повертаємося завжди до молоді. І сьогоднішній захід «Зміниться ми», він саме розповість нам про те, як молодіжний активізм може змінити життя нашої молоді. Скажу по собі, молодіжний активізм змінив моє життя особисто, тому сьогодні ми буду особисто ділитися досвідом разом з нашою молоддю, поговоримо, опрацюємо деякі якісь питання, які їх цікавлять, і безпосередньо будемо спілкуватися, розбирати якісь їхні кейси, наші кейси. Розповісти учасникам даного форуму про свій шлях, про свій досвід, який я маю, чим я займався, де я брав участь, ким я зараз є. Я є депутат міської ради, я є директор комунального закладу. І буду розповідати про свої досягнення та спілкуватися з молоддю і відповідати на їхні запитання. І те, що в них є золотий період, золотий час, коли вони повинні себе проявляти, бути активними, долучатися до всіх заходів і будувати свій шлях в майбутнє. Цей захід, в першу чергу, покликаний на те, щоб молоді дізналися про безкоштовні можливості в місті Вінниці, про молодіжний активізм, про взагалі розуміння поняття молодіжна політика і дізналися більше про історію успіху таких самих молодих активістів, які знайшли себе і свій потенціал саме в цьому спрямуванні. Ми будемо спілкуватися, знову ж таки, розповідати більше про нашу діяльність, ділитися досвідом, напрацьовувати певні навіть матеріали спільні. І молодь, в першу чергу, зрозуміє основи державотворення, зрозуміє основи публічного управління, зрозуміє насправді, як вона може впливати на владу, як вона може ставати частиною взагалі громадянського суспільства. Тому всі поняття, які будуть покликані саме на розвиток політичної свідомості молоді, громадського активізму, це сьогодні ми будемо обговорювати. Тренінг відбувся у межах проєкту «Спільно» за результатами конкурсу «Посилення українських фондів громад». Євгенія Овсянікова, Вікторія Воручак, телеканал «Вінниччина». Сім'ї з оздоровчого табору «Я Маріуполь», родина вже від початку червня відпочивають в оздоровниці під Вінницею. Для людей, які втратили свій дім та своє рідне місто, за підтримки громади міста організовують різні активності, аби діти та дорослі могли відпочити емоційно і розвантажитись. Одна із цікавинок відпочинку – відвідування Подільського зоопарку. Катерина Волощук з сім'єю після повномасштабного вторгнення переїхали з Маріуполя до Одеси. Там долучилась до центру «Я Маріуполь». Зараз разом із донькою Олександрою відпочивають в оздоровниці під Вінницею, яку організували для родин переселенців. Під час відпочинку родини багато мандрують та відвідують різні цікаві місцини. Одна із них – похід до зоопарку. Ми чекаємо позитивного спілкування з тваринами і чекаємо на те, що в наших дітей залишаться дуже гарні емоції і вони добре проведуть свій час. Контакти з тваринами найцікавіше для маленької Олександри. Я вам там годувала козочку, яблочко, тільки лоскотно було потім. Таке дозвілля для родин з Маріуполя організував відділ молодіжної політики спільно з Центром підліткових клубів. Ми долучаємося до організації дозвілля відпочинку дітей, які зараз знаходяться в таборі «Я Маріуполь», тому що ми знаємо, що в таборі є своя програма, але ми хочемо додати і покращити їхній відпочинок в нас в місті Вінниці. Тому ми допомагаємо організовувати заходи, а саме це екскурсія в зоопарку і наступним буде заходом – це відпочинок у дитячому центрі «Країна мрії». Дуже багато дітей зараз згадують, як вони відвідували зоопарк в себе, вдома, які були там звірі, чи вони відрізняються, і ми чуємо і бачимо дітей, можна так сказати, радісними, тобто їх радісні очі, їхній сміх, то це нас ще підштовхує ще більше робити заходів для таких дітей.
До першого сезону табору доєдналось уже сотня маріупольців. Продовж 2 тижнів сім'ї відвідуватимуть майстер-класи, цікаві заходи та пізнаватимуть Вінницю. В нашому центрі відпочивають 65 дітей і 50 дорослих. Ну, це більшість мами, у нас тільки в цьому заїзді один батько, а так всі матусі. Тому всі приїхали, оскільки навіть ті, хто вже втретє в цьому році в нашому оздоровчому центрі, всі із задоволенням навіть втретє, тому що кожен рік, ось я теж в минулому році була, але в цьому році знов тут якісь зміни відбуваються. Цікавість не пропадає. Загалом у таборі буде 8 змін, кожна розрахована на 12 днів. Діти та батьки, що були змушені залишити свій дім, можуть оздоровитись та відпочити на Вінниччині. Яна Колодинська, Вікторія Ворущак, телеканал Вінниччина. Це вся основна інформація тижня, що минає. Насиченим на події та враження був цей тиждень. Журналісти телекомпанії Вінниччина відстежуватимуть та інформуватимуть про події в громадах та округах Вінниці і області. Бережіть себе та рідних. До наступної зустрічі.